Привітання, дороженькі. Всі зараз говорять про те, що хочуть сумленних виборів в нашій Білорусі. І всі кандидати у президенти, за виключенням одного. І народ. А що таке сумленні вибори? Хто ведає? Ви ведаєте? Конкретно ви ведаєте? І я, здавалося б, не ведаю. А як кажуть в одній китайській примовці, коли ти не ведаєш, куди ти йдеш, ти обов'язково прийдеш не туди. І тому я пропоную поглядіти вам, що таке сумленні демократичні вибори. На прикладі президентских выборов минулого года в Украине, которые я снял, менавіта под теперішние події. Але до того, як я вам расскажу, что и як, маленькая просьба. Для того, чтобы это видео побачило як мага больше народу, ставьте подобайки, пишите комменты и расшарвайте его, где только можете. У нас час подобайка и коммент – гэта зброя в наших руках. І вона не тільки допомагає просуванню відео, а так само дозволяє Ютубу зрозуміти, що білоруська мова існує, що білоруськомовний Ютуб так само є. Тому ставте коменти і подобайки не тільки мені, а любому білоруськомовному блогеру, якого убачите в своїй стужці. І так, далі. Перший пункт, який саме кидається в очі, гэта реакція паліцыянтаў, міліцыянтаў на выбарцаў. Вось, паглядзіце гэты відос, як украінскі міліцыянт на мою гутарку з адной із жыхарак горада Рыўна срэагаваў. А потым паглядзіце, як это адбываецца ў нас. Страны і обв'язаний. У нас старичок еле ходить дома, він практично не входить. А сьогодні він пішов на вибори, тому що він должен віддати свій голос. Это закон для нас. А ось так у нас. Не мешайте выполнять свои профессиональные обязанности. Я инструмент тут. Ну и что? Где аккредитация? Есть у меня аккредитация. Ну, все, молодой Вот, человек. смотрите аккредитацию. Все, свободен, давай. Почему вы... Ну что, великая розница. А вот теперь послухайте. Урвай. Голосувати. А чого ви чекаєте конкретно, окрім того, що виберуть когось у президенти? Нам покращення життя. Ми чекаємо, що более решительных шагов от власти, от новой власти. Потому что старая власть, мы надеялись на другое, понимаете? Мы стояли на Майдане, мы там мерзли, мы там добивались. Ну, было такое, понимаете, ну, народ, як по-українськи, піднесення. Все старались что-то сделать. Но наши ожидания, вот мои, например, ожидания не оправдались. Я желаю другого чего-то, поэтому я иду на выборы. Зрозуміло. Только демократическим путем. Никаких Майданов, никаких революций. Мы можем сделать это сами. Ну, зрозуміло, цікаво. А ще таке питання. Чим, по-вашому, теперішні вибори відрізняються від минулих виборів президента? Понимаете, теперешние выборы, вот мы все понимаем, граждане, что эти выборы очень много значат. Ну, всегда на выборы идешь и чего-то ожидаешь от выборов, всегда. Но сейчас мы хотим, чтобы мы были сами хозяевами нашей страны, а вот это, кого мы выбираем, это наши менеджеры. Как мы... Файно сказали. Не, а как это? Мы их выбираем для этого, мы платим налоги, мы многое делаем, а они должны... Мы их ставим на это место, они должны на нас работать. Мы же хозяева страны. І Україна так само буде рухатися в Європу. Тобто то, що вона пойде далі наперед, безпинно. Без зупинок. І ще таке питання. Ці вибори у порівнянні з минулими, чим відрізняються, як по-вашому? Україна зрозуміла, куди йти, і туди і йде в Європу, туди, де вона має бути. Добре, коротко і зрозуміло. Дякую. Во як, оказывается, успрымаюць выборы в демократичных краінах, где они реально нечто зменяют. Зменяют людей, которые стоят на чоле державы, сидят в парламенте. Ну, а коли я попытал, подразумевая то, что у нас уже один и тот же человек 6-й раз балотуется, поглядите, як отреагировала знову же одна из украинок.
Выходит, что предсказать, кто будет президентом в Украине, немагчимо. Можем только надеяться, предсказать это, знаете, как говорится. А ось тут я гутарив на одним з виборчих участків з старшиною виборчої комісії. От поглядіть, як все спокійно, ветливо і подробязно розповідалось на всі мої питання. І порівняйте з тим, як у нас. Добрий день. Добрий день. Хочу знати криху про ваші вибори. Можете представитися, ким ви от з'являєтесь тут? Я є голова виборчої дільниці нашої, Віра Сметана Юріївна. А ви? Заступник Романуха Людмила Антонівна. Ага, дякую велике. А не могли б ви розповісти, що треба для того, щоб проголосувати у вас? В принципі, які документи, що, як це відбувається? Ну, зазвичай по закону треба паспорту громадянина України. ID-картки, які це так же само свідчить. Військовий квиток, якщо він є сам виконавець. Це що ще? Все, це три такі. І все, да? Да, все. Угу. А от що чоловік повинен зробити, щоб його бюлетень був не признаний? Ну, що треба зробити? Ну, що от може чоловік зробити, щоб його бюлетень Ну, може поліцейський не заправив? проголосувати більше там одної позначки. Або між тими кандидатами на пост президента. Ми теж можемо його признати недійсним. Що ще там іде? Або він іде, ну там, случайно дві, я кажу, позначки позначить. Він тільки має право один раз прийти нам, і ми йому бюлетень поміняємо. Да, можемо другий раз йому голос. І ще хотілося б довідатися. Коли саме вибори проходять, коли люди голосують, надзиральники можуть просто присутствовать в залі і сидіти на місці. Вони не мають права ходити, глядіти туди. У вас так само? У нас, в принципі, все так само. Людина спостерігачі у нас, да, вони дивляться, коли видаються бюлетні, коли ми видавали списки. Все вони дивляться і собі це. В залі вони так же само у нас сідають, не дають перешкоду людям голосувати. Вони можуть наблюдати, але не підходять там до скриньок, да, вони мають право підійти до кабінок, передивитися, чи є, якщо це цікаво їм, чи все Тобто у добре. вас можна подійти? Ну, спостерігач має право підійти і глянути в кабінки. Ні, ну то якщо він хоче. А так він має право. Да. А от коли підлічують потім? Ну, коли підлічують потім, я вам нічого не скажу, так як я це перший раз голова. Ну, Я ще ні разу не була членом ДВК. Я не на одних виборах. Так що насчет підлічують, я вам нічого не скажу. Що ж, от за це велике дякую. І ще одне криху провокаційне питання. У нас на кожному виборчому участку є така штука, як буфет, щоб люди якби прийти могли. Свято. Да, фактично так і кажуть, щоб люди менш думали, буває, що там ще який-небудь місцевий ансамбль виступає, а у вас, я бачу, цього немає. Чому? Ні, чому? У нас буде відкрито тут час, трошки дівчинка пізніше, десь 10 години, але вона буде присутня тут. У нас буде відкрито. Так само буфет. Ну, там не буфет, а якісь булочки, напої можна взяти, там, якщо побажаємо, це все. Да, у нас возять літні со всього города саме ліпше на Ну, участку. бачите, у нас трошки по-інакшому. У нас в некоторих школах, може, навіть таких букетах на виборчих дільницях може і не бути. У нас є відведене місце спеціально для цього. Людина приходить трошки пізніше, але вона сьогодні має бути. Що ж, добренько, дякую велике. До побачення. А ось так у нас. Чем она запрещена? Чем она запрещена? Разрешение комиссии. Это с разрешения комиссии. Ничего такого нет. Есть. Где в законодательстве это написано? Написано с разрешения. С разрешения. Если комиссия возражает, то вы не имеете права снимать. Вы Выборы снимать открытые средства массовой гласные. информации. Выборы открытые гласные. Я понимаю. Ну, С разрешения председателя комиссии. нет. Не нет, а дат. До речі, один цікавий момент. Я на одним, не на этом, на другим участку
Прийшов і поспробував попитати у старшині комісії, чи можна зняти то, що як відбувається на виборчому участку. Чоловік навіть не попитав, чи журналіст я, чи що. О, Білорусь, да, конечно, так, здимайте. Но я не хотів нікого підставляти, тому я сказав, що, але ж по вашому закону, здається, тільки журналісти мають право на це. А я не журналіст. І замість того, щоб сказати, ні, все, до побачення, старшиня комісії просила мене почекати, куди ти телефонувала і розмовляла хвилин 10, спробує, так, як я зрозумів, активно уговорити, щоб мені дозволили здимати. Потім, там, мабуть, сказали, що як вирішать назиральники, підійшла і попитала особисто у назиральників, які там ходили і глядели. І тільки коли вони сказали ні, мені не дали здимати на самим виборчому участку. А каб це був журналіст, каб я не був таким щирим і не сказав, що я не журналіст, я б все сняв і ніхто б ні слова не сказав. Это в поравнании с нами. А что могут надзиральники в Украине? Про наших то я уже помолчу, потому что их, вы сами можете прочитать. Вытурвают, арештовывают и все в таком роде. Просто, что могут у вас робить надзиральники? Можно попытать? Сам, коли конкретно... Спостерігачі громадянської мережі опора можуть фіксувати порушення виборчого законодавства та звертатися відповідно до правоохоронних органів, звертатися зі скаргами до окружних виборчих комісій та до дільничних виборчих комісій, а також вони можуть складати акти про порушення. И это все пока что, да? Так. Угу. А коли подлічувати будуть уже голоси, вони можуть щось? Так, вони також можуть фіксувати порушення виборчого законодавства і звертатися до правоохоронних органів. А є якісь обмежування на то, з якого боку, наприклад, можуть глядіти назиральники? Наскільки можуть близько підійти до місця, де лічать? Спостерігачі загалом законом України про вибори президента України не встановлені, скажімо так, обмеження для того, як спостерігачі можуть здійснювати свої спостереження. Головне це те, щоб не тільки спостерігачі, а загалом суб'єкти виборчого процесу, це і довірені особи кандидатів, а також, власне, самі кандидати фізично не перешкоджали роботі дільничних виборчих комісій. І це всі обмежування, які, в принципі, є, так? Для спостерігачів? Да. Ну, власне, вони також в день голосування не мають права агітувати за певних кандидатів, тому що вони є суб'єктами виборчого процесу. Власне, в день голосування агітація заборонена. Чи ж вона заборонена за день до дня голосування. Що ж, добре, дякую велике. А ось так, як далі, без моїх коментарів, ви побачите, відбувається виборчий процес в справді демократичній обстановці. Глядите, порівнюйте з нами, щоб могли зрозуміти, що ж у нас не так. І до побачення, дорогенькі. Колегіум, ми бачимо, що програми кандидатів не розвішані, а просто лежать на столах. Як повідомляли громадянські мережі «Опора», це рахується порушенням, проте голова цієї виборчої комісії так не вважає. Прокоментую дуже просто. Відповідно до нашого чинного законодавства щодо виборів президента, у нас немає чіткої вимоги, де вони мають висіти чи де вони мають лежати. У нас кандидати мають бути всі в рівних умовах. На сьогоднішній день у нас тут всі кандидати в алфавітному порядку, в 2 екземплярах. Також воно це все прошнуровано, пронумеровано і є вільний доступ кожного громадянина, щоб ознайомитися з програмою наших кандидатів. На самій дільниці станом на 18:00 проголосувало уже більше половини виборців, закріплених за цією дільницею. Вікову категорію, в принципі, сказати не можу, різна вікова категорія. А ось станом на 7 вечора не скажу, а от на 6 скажу, 1131 людина вже проголосувала. Мабуть, все ж таки то був ранок і обід. На вечір трошки люди менше стали ходити. Чи були зафіксовані якісь порушення? Ну, слава Богу, ні. Тихо, спокійно, гарно, з позитивом. До дільниці, яка розташована, члени виборчої комісії закривають дільницю та готуються до підрахунку волевиявлення громадян. 450, використано 314, не використані 136. Спершу рахують контрольні талони та невикористані бюлетні. Після ці бюлетні виводять із дії та упаковують у відповідні коробки. Ножниць нема, одну пару видали. Беріть лінійками і таку гасіть. Працюємо.
Спершу комісія підрахувала загальну кількість бюлетнів із голосами. Так, 200. 400, да. 200, 400 і 48. 48. Є 448. А потім розпочали підрахунок за кандидатами. Майже 5 годин підрахунку, і виборча комісія не стримує радості від того, що кількість використаних бюлетнів зійшлася із кількістю людей, які проголосували. На виборчій дільниці номер 560-928 уже завершили підрахунок голосів та майже завершили їхнє упакування. Представники виборчої комісії після підрахунку голосів коментувати нам будь-що відмовилися, посилаючись на втому, проте повідомили, що на їхню виборчу дільницю прийшло 1229 виборців, які переважно віддали свої голоси за таких кандидатів. Найбільше тут отримав Володимир Зеленський із 353 голосами підтримки. На другому місці йде Петро Порошенко із 301 голосом підтримки, і замикає трійку лідерів на цій дільниці Юлія Тимошенко із 143 голосами підтримки. Зіпсованих бюлетенів було зафіксовано 23. Зараз виборча комісія доповнює протоколи, ставить там свої підписи, а пізніше усі бюлетні і додаткові до них документи повезе уже на окружну виборчу комісію. Заповнивши усі протоколи та опакувавши бюлетні з голосами у коробку, члени виборчої комісії вантажать усю документацію в автівку та їдуть до окружної виборчої комісії номер 152. Списки і бумажки. А де калькулятор? Нормально поцепив. Ставте. Всередині приміщення засідання веде окружна виборча комісія. Вони затверджують результати голосування. Лише після їхнього затвердження голови виборчих комісій можуть видихнути із полегшенням. Є пропозиція, шановні колеги, прийняти протокол виборчої дільниці 560-925 без зауважень. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Усі коробки з бюлетнями складають в одному місці. Тут будуть знаходитися результати волевиявлення майже усього міста. Наразі триває безперервне засідання окружної виборчої комісії. Здійснюється прийом протоколів від дільничних виборчих комісій. На даний момент у нас опрацьовано більше 20 вже дільничних виборчих комісій із 100. Поки що все йде нормально. Декілька дільниць, звичайно, відправились на уточнення у зв'язку з математичними помилками. Невеличкі такі були. Нічого поки що серйозного або особливого ще не було. Засідання у нашої комісії розпочалось о 8:00. Воно буде тривати. Судя по таким темпам, ми плануємо десь години до 10:00 прийняти всі дільничні виборчі комісії. І, в принципі, це по силах, я думаю, нам. Результати волевиявлення усього виборчого округу номер 152 вносять в електронну систему під назвою «Вибори», після чого усі коробки із бюлетнями повезуть у Київ на Центральну виборчу комісію. Вадим Мороз, Михайло Кушнарчук, вибори президента України 2019, Рівне.